Дамо відсіч циститу. Урлисан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Урлисан. Бай-бай, цистит. Життю привіт. Тата, а що таке пшик? Пшик – це секретна зброя справжніх піратів проти нежиттю. Ось тобі пшик для маленьких піратів. Пшик! І ніс знову дихає! Пшик до насика, сопельки з насика. Не можу знайти собі місце. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою. Без сімейної вечері свято ще можна уявити, а от без… А онуки там коли? Ну зовсім ніяк. Щоб свято залишалося з вами, безлімітний інтернет у тарифі Love.ua без меж від Київстар. Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ножпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ножпа Форте – рішуча відповідь на спазм. Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми. Я в таких ситуаціях приймаю Амізон. Тепер буду завжди Амізон приймати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ. Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії. Коли хочеться спробувати все, Festal Neo 10000. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Festal Neo 10000. Потрійна допомога травленню. Привіт! Це вебінар Comfy, а не якась там реклама. Тому пояснюю один раз. Краш – це такий товар в Comfy, який топ за свої гроші. Наприклад, мікрохвильовка Горенія за 2999 гривень – це краш. Пишіть коментарі, якщо ви Андрій. Чого Андрій? Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил. Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін – для загального зміцнення організму. Переносьте номер до Левсел швидко і легко. Хоч під час тривоги, на заняття з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді. Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до Левсел віддалено на сайті mnplifesell.ua і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. Левсел. Вільно мобільно. Почни день з Вітапрост комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе, справжній лев. Бо компоненти Вітапрост комбі сприяють зменшенню об'єму передміхорової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада. Від кашлю не сховатись. Приборку його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю. Панкреазин 10 тисяч має посилену формулу спеціальних ферментів, що прицільно розщіплюють жири, білки та вуглеводи, які ми споживаємо щодня і особливо у святкові дні. Панкреазин 10 тисяч. Смакуй смачно, почувайся легко. Лізак, від болю в горлі тільки так. Памп. Для щоденної підтримки імунітету. Терапіра – пряма допомога від кашлю. Один плюс один та фестиваль «Атлас» представляють. Дивись найкраще. Нова радість стала, яка не бувала. Українців Різдво об'єднало. Будь серед своїх у цей різдвяний вечір. Ти не один. Дивись найкраще. Свято стає теплішим, коли ти не один. Зв'язок об'єднує всіх заради спільної перемоги. Разом ми зможемо. Водафон. Дивись найкраще. Щодня ти не один. Хто-небудь, ущипніть мене. На улюбленому каналі. Нарешті знову всі разом. Ти не один. Якщо в твоїх друзів замало пухнастиків, треба кликати Еббі Хетчер. Дивись з понеділка по суботу о 21.00 на Плюс-Плюс. Прем'єра великих історій
на плюс-плюс. Що може бути більше та глибше за океан? Сильніше за Гольфстрім, що простирається по всьому світу та здатне на справжні дива. Це батьківська любов. З тобою більше нічого не станеться. Немо. Дивись «У пошуках Немо» у неділю о 19:40 у родинному кінозатишку разом із «Плюс-плюс». Програма «Дісней» на «Плюс-плюс». Від кашлю не сховатись. Приборку його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю. Знову антибіотик. Та я тобі рекомендую Лактіалі. З першого дня прийому антибіотиків. Технологія виробництва дозволяє максимально зберегти бактерії живими і доставити їх у кишечник. Лактіалі і мікрофлора в порядку. Від Фармак. Що це за звук? Це пшик. Тата, а що таке пшик? Пшик – це секретна зброя справжніх піратів проти нежитю. У мене теж сопельки. Можна і мені спробувати? Ось тобі пшик для маленьких піратів. Пшик і ніс знову дихає. Пшик містить воду зі шведського фьорду. Пшик виганяє сопельки і очищує слизову від бактерій та вірусів. Пшик до насика, сопельки з насика. Ану, швидко пити памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. Памп – для щоденної підтримки імунітету. Першіння у горлі чи кашель діймає, мокалтин актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює мокалтин активом. Рослини потужні зібрали ми разом. Мокалтин актив проти кашля зарази. Липа, алтея, евкаліп, бузина. І форма льодяників кльова зручна. Мокалтин актив. У кашля нема перспектив. Від Артеріум. Почни день з Вітапрост комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе, справжній лев. Бо компоненти Вітапрост комбі сприяють зменшенню об'єму передміхорової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада. Філіпс представляє інноваційну кавомашину Філіпс Латте Гоу. Смакуй момент легко з найшвидшою в очищенні молочною системою Latte Go. Кавомашина Philips Latte Go. Innovation and you. Philips. Панкреазин 10 тисяч. Має посилену формулу спеціальних ферментів, що прицільно розщіплюють жири, білки та вуглеводи, які ми споживаємо щодня і особливо у святкові дні. Панкреазин 10 тисяч. Смакуй смачно, почувайся легко. Переносьте номер до Левсел швидко і легко. Хоч під час тривоги, на заняття з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді. Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до Левсел віддалено на сайті mnplifesell.ua і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. Левсел. Вільно мобільно. У мене так болить горло, що важко ковтати. У мене тільки починає боліти. Біль у горлі може бути різним. Обери свій Strepsils. Від болю у горлі та запалення Strepsils Intensive з протизапальною дією. А при перших ознаках болю Strepsils з медом та лимоном, що діє на причину віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Strepsils. Дивись найкраще. Нова радість стала, яка не бувала. Українців Різдво об'єднало. Будь серед своїх у цей різдвяний вечір. Ти не один. Різдво! Дивись найкраще. Різдвяний вечір у колі друзів безцінно. Для всього іншого є MasterCard. Прем'єра нових серій. Хочу побачити, що ти вдієш із цим, Леді Баг. Час нових випробувань настав. І хоча зло багато на вигадку, у твоїх руках є сила, а у серці непохитна віра у перемогу добра. І тому вони не схиблять. Леді Баг і Суперкіт сьогодні о 21:25 на Плюс-Плюс. Він із легкістю може потоваришувати із будь-ким та створити безлад будь-де. Багі,
Паддінгтон. Паддінгтон. Пригоди Паддінгтона. Щодня о 19:15 на Плюс Плюс.